13 років ти перейшла на українську мову. В 11 в 11. Чи в 10. В інтернеті, так. Сука, пише в 13. Вікіпедія, я так і знала, що ну на от, цього 11. Йде. Що це за такий от момент, 11 років, тобто ти ще не досить сформована, не досить мудра дівчинка, але вже... Дуже мудра але була зразу. Але бачиш, виявилось... А, ну я ж не знав, яка ти була. Я себе просто згадую в 11. Дурак дураком. Просто, ну, мені в 11 років було тяжко дорогу перейти. Я їв пісок, да? Мені в 11 було 9, блядь. А ти от перейшла на українську мову в цьому віці, розкажи, що тебе підштовхнуло. Тато. Пиздей дав. Серйозно? Не просто тато, а тато, наш Бандера. Сука, я думав, там якась глибока історія. Я подивилась фільм. Який? Ну, з Пастередового Райана, блядь. Тато просто сказав, роби так, каже, побачиш, так, все сказав, потім буде... Ти... Блін, і це попало в підручники для 11 класу. Це, до речі, пост, який викинув в Фейсбук за, типу, якусь там ненависть, за розпалювання. Та, мови ворожнечі. Хоча це просто була тема, що ти робиш вибір і не прогинаєшся, і коли виходиш на вулицю, якщо ти вдома говориш українською, то нефіг говорити з дітьми російською. Ну, це в Черкасах просто було. У мене мама з Харківської області, а батько коріння з Львівської, так? І тому так. Таке схід і захід разом. Але так, тато сказав, що, типу, блін, нефіг прогинатися, і так я більше не прогиналась. А діти в тебе є? Діти? Діти, до речі, діти не говорять російською взагалі. Це було дуже смішно. Я налякала всіх, коли ми ще жили в Україні, я налякала вихователів, щоб вони не розмовляли з ними російською, що вони її не розуміють. І стояла, підслуховувала під дверима. І вони там, Машенька, типа, де папа працює? Васенька, я така, Корена, де мама працює? Я така, все, я пішла додому, нормально, налякала достатньо. І зараз діти говорять трьома мовами, українською, французькою, англійською, бо в них батько американець. І російську вони не розуміють взагалі. Це іноземна мова, вкотре ще доказує іноземна. Земцям, що от подивіться, в мене навіть колись ще там до війни була якось російська няня, і вони між собою говорили французькою, тому що не могли порозумітися. І тільки єдине слово, яке вони знають, а, ну, коли мене побісити, вони кажуть, «Это насправді прекрасно», і їм здається, що це російською. І щоб мене зовсім вже взбісити, вона каже «Нєт». От, а діти кажуть, знаєш чого? Діти дивляться мультики російські. Ні, не дивляться. Твої, ну, ні, я не знаю, я твоїми не слідкую, але так. Але за тими, якими слідкує Вадим. Ну, не маленька баскалота. Ну, коротше, просто Ютуб вибиває, ну, на жаль. Це іноземна мова, вони її не розуміють взагалі. Вадим підходить до садика і каже... Це не добре і не погано, просто це ще одна з мов, якою вони не говорять, не говорять трьома іншими. Вадим підходить до садика і каже, подивись, який мені мультик на Ютубі вибило, ходи, покажу.